Народний фронт наголошує на необхідності зміцнення обороноздатності країни, пріоритетності виділення коштів на посилення українських збройних сил. Вчорашня атака російських сил на позиції української армії, у результаті якої загинуло 5 бійців і є поранені, підтверджує, що про будь-які намагання впасти в ілюзії війна реальна і продовжує забирати життя наших хлопців. Звертаюся до присутніх колег, що ми всі повинні стати лобістами української армії, гарантувати українському солдату найсучаснішу зброю, що збереже життя і зробить нашу країну непереможною. За кожне втрачене життя з наших солдатів ворог повинен заплатити дуже високу ціну. Народний фронт неодноразово наголошував, що бюджет 2017-го, як і попередній, повинен бути бюджетом спрямованим на підвищення оборони і національної безпеки. Не менше 5% валового внутрішнього продукту треба направляти на потреби армії оборонного комплексу. Це була ініціатива уряду Яценюка, і це повинен продовжити нинішній склад Кабінету міністрів. Мають бути передбачені зростання соціальних стандартів, зростання виплати вчителям, пенсіонерам та захищеним верствам населення. Виконання цих норм передбачалося також і за рахунок прийняття режиму спецконфіскації грошей, вкраденим режимом Януковичем. Нагадую, це 1,5 мільярда доларів, які були заарештовані урядом Яценюка в 2014 році, які ми не спромоглися повернути в бюджет і вчергове провалили у сесійній залі. І тому досить цікава позиція, що і ми бачимо, що в нинішньому складі парламенту є лобі друзів Януковича, які переживають і за його гаманець, і за свій. Натомість розказують численні фейки на різноманітних ток-шоу. Тому думаю, що для того, щоб збалансувати державний бюджет 2017 року, уряду треба добре попрацювати. Народний фронт пропонує для збалансованості бюджету в зв'язку з проваленням спецконфіскації суттєво скоротити видатки на утримання чиновницького апарату. Нагадаю, що лише на перельотах у 2015 році урядом Яценюка було зекономлено 500 мільйонів доларів.